Вибачте, що? А, чому я, бородатий бовдур, їду на даху автобуса? Я зараз вам розповім. Друзі, я тут для того, щоб мене почув кожен. Сьогодні останній день кастингу X-Factor 9 сезону. 9 тижнів ми шукали найкращих співаків у кожному куточку нашої країни. І якщо дивом ми не почули тебе, зараз у тебе буде шанс. Треба вразити суддів та виграти 1 мільйон гривень. Вибачте, я буду працювати. Давайте, давайте, доброго ранку, приходьте до нас на кастинг. Аго, поїхали! Я знаю пароля, я віжу орієнтири, кою разноцвітна любов спасенна. Знаю пароля, я віжу орієнтири, любов спасенна. Любовь спасет мир. Любовь спасет мир.